На Лиманському напрямку точаться важкі бої. Напередодні ворог завдав авіаудару по околицях Білогорівки. Попри потужне угрупування російських військ, наші оборонці тримають позиції та завдають окупантам вогневих уражень. Це палають російські боєкомплекти. Гармата! Постріл! У Серебрянському лісництві наші захисники систематично нищать ворога. По танчиках стріляли, відпрацювали хорошо. Саме головне, що успіли. Ну, якось так. Ворог, кажуть, не шкодує снарядів. Тобто у них снаряди виготовляються повним ходом. Тобто його вистачає. Те, що да, їх стало більше, воно відчувається, звісно, більше вогня, більше штурмів. А це Кремінський ліс. Наші оборонці взяли у полон з десяток російських окупантів. Вони поповнять обмінний фонд. Це кадри третьої штурмової. Наші воїни збирають трофеї на колишніх позиціях окупантів. Пацики, тут можуть мінки бути. Осторожненько. Тут ворог відійшов лише нещодавно. Свіжо, правда? Вообще, ахуя. Оборонці поступово викурюють русню з української землі. Ось мінометники 77-ї бригади десантно-штурмових військ працюють по ворожих позиціях. Постріл! Швидко навестись, підготувати міну і вразити противника максимально ефективно. Цілей, кажуть, не бракує. Є підносять БК, потрібно швиденько помішати їм. Або десь переміщаються просто маленькими окремими групами. А це кадри стрілецьких боїв під Кліщіївкою. За даними Генштабу, минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії у північній і центральній частинах Мар'їнки, здійснив спроби відновити втрачені позиції на напрямку Урожайне-Благодатне та західніше Старомайорського. Ворог зазнає значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці. У той же час противник продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, задіює резерви. Не припиняють ворожі війська воювати проти мирних. Минулої доби на Донеччині здійснили 20 атак по цивільному населенню. Одна людина загинула, ще п'ятеро отримали травми. А напередодні рятували пораненого у Кураховому. Де ранений? Там ранений. Де? Вон там, туди розвертайся на прах, де розриви. Чоловіка зачепило осколками. Забирається ранення в щеку і зліва бочину зашло. Ну там осколок відеть вам. Евакуаційна бригада мчить просто попід ворожими обстрілами. Просуваємось дуже швидко. В екіпажу Білого Янголу є одний важкий поранений. Також ми самі потрапили під значне вогневе ураження. Навіть автобус у нас пішочний. Зараз чоловіка буде до хірурга. Правоохоронці продовжують допомагати іншим жителям прифронтових територій. Кілометр до лінії фронту. Напередодні у Водяному запрацював проєкт «Медицина незламності». Поліцейські забезпечили супровід лікарів-волонтерів, які надали медичну допомогу тамтешнім жителям і роздали ліки. Тиск вище, ніж 200? Через російські атаки жителі Водяного живуть у підвалах і розбитих будинках. Без світу, без води, без води, без общення, без газу, без магазина, без хліба. Без хліба, хліба вже немає. У нас єдине желання, щоб не стріляли. І все, остальне ми все переживемо. Більшість мешканців тут – літні люди, та є й переселенці із Вугледара. Їхнє життя було знищено рашистами там. Тепер ворог руйнує його вже тут. Дві хати згоріло. Вон ще одну хату побили. Ну, коротше, ряд весь побитий весь. Склад, де ми робили роботу, то розбило повністю. Ми бачимо, що тут приліт був РСЗВ, от тут знаходились люди. Дорогою назад правоохоронці забрали 22-річного хлопця, який попросив про евакуацію. Став сюди речі, виїжджає, він з нами.
сьогодні завершення операції. Слава Україні! Героям слава! Аналогічні виїзди медиків планують здійснювати й до інших населених пунктів на лінії фронту. Із вірою у Збройні сили України Олена Томіна, Євген Соломін. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».